8 бійців антитерористичної операції на Донбасі отримали власні помешкання в рамках співпраці Асоціації ветеранів АТО з міською владою та забудовниками. Урочисте вручення ключів відбулося в приміщенні облдержадміністрації. Муніципальні колективи приготували для ветеранів війни на Сході привітання. Згодом щасливі власники квартир поїхали оглядати свої квадратні метри. Тут, направду, дуже багато чого залежить від міської ради, тому що, знову ж таки, повторимося, є складнощі земельні ділянками, які виділяються. Тобто там є гаражі, там десь охоронна зона, там десь люди свій час обробляли. Тобто є такі складнощі побутового характеру, але ми їх вирішимо. Якщо, в принципі, не буде чинити нам окремі особи перешкод, то ми вважаємо, що ми за 2-3 роки забезпечимо всю чергу, яка у нас сформована. Учасник АТО Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі» бере участь в бойових діях на сході України з часів Майдану. Прийшов гарячі точки російсько-української війни. По закінченні контракту залишився боронити українську державність на добровільних засадах. Про власні квадратні метри навіть і не мріяв. Тож цей подарунок став справжньою несподіванкою для бійця. Я не будував особо великих планів на майбутнє, якесь тепле житло, тому що так як ми добровольці, ми не отримуємо зарплатні, і особа я там, так як і кожен боєць, я не мав планів, тому що це війна, а вдруг прилетить, та й все, вже не знаю, що. І я просто настільки вражений, що в мене дзвонив Вася Андрію, каже, можеш приїхати в Франківськ? Я кажу, ну я не знаю, друже, ну там тобі дещо там хочуть подарувати, я кажу, не знаю, друже. І тут приїжджає, тут такий просто, в мене дійсно, мене мало чи можна здивувати, але він мене настільки здивував, що я... Просто. Квартирна черга налічує 170 бійців АТО. Ця цифра постійно збільшується, кажуть в асоціації. Оскільки війна триває, на зміну солдатам приходять інші. Під своє крило атовці взяли також дітей-інвалідів. Результати благородної справи не забарилися. Розуміємо, що міська влада і обласна влада ще жодної квартири не виділила такі категорії, як діточкам з ДЦП. А ви ж знаєте, що дітям не можна проживати в однокімнатних квартирах, а їх є доволі багато. І це є проблематика зріз державного рівня. Але ми включили цих сімей в наш список і вже через тиждень ми будемо вручати першій сім'ї, дитинці якої є ДЦП, двохкімнатну квартиру. Там має бути велика площа. Земельних ділянок під забудову в Івано-Франківську не так вже й багато, тож інколи виникають конфлікти з колишніми власниками, кажуть в асоціації. Бійці та міська влада сподіваються на їхнє порозуміння. Війна триває. Намагаємося допомагати спільними зусиллями. Можливо, хлопці ще не все вдалося зробити, те, що би мало бути. Але хотів би вам, направду, щиро подякувати, згадати тих хлопців, які, на жаль, не можуть сюди прийти. Михайло Березень, Віра Лучина, Андрій Бойко. Новини на Вежі.